загальне враження, яке склав, що це не вірилось мені, що переросте в щось серйозне. Швидше думав, що це може бути якийсь такий локальний протест, як, наприклад, мовний майдан, коли ухвалили закон Колесніченка Ківалова. Ну, можливо, кілька днів, можливо, там тиждень, але все одно не бачив якось я от такого розвитку, чим це все завершилося. І, звичайно, співавтором цього тріумфального завершення для Майдану, в тому сенсі, що Янукович пішов і втратив влади, я сам Янукович, тому що він зробив кривавий розгін студентів, тим самим спровокувавши подальшу ескалацію. Тобто він прорахувався в цьому сенсі. Янукович, коли приїхав із Вільнюса, де був саміт Східного партнерства, для нього невдалий, на якому його фактично всі відвернулися, він не підписав асоціацію, він бачив Клюєва і дав йому вказівку розігнати Майдан або очистити Майдан. Це вже питання інтерпретації. Було головне його посил, що він не хоче бачити цей протест, після чого він прямо поїхав на полювання і полював в ніч з п'ятниці на суботу в Сухолучі в своєму мисливському господарстві, який він вкрав тоді з державної власності. До речі, кажучи, там був Кучма на цьому полюванні разом з Януковичем. Я впевнений, що такого роду вказівки може давати лише одна людина, могла давати лише одна людина, це сам Янукович. А решта були просто каналами комунікації тим, хто ці завдання виконував. В даному випадку Клюєв був людина, яка зголосилася це зробити, тому що відомі всі його амбіції бути главою адміністрації, бути прем'єр-міністром. Він фактично за часів президентства Януковича був таким, ну, лузером, тому що, якщо згадаєте, спочатку він був першим віце-прем'єром, потім його взагалі зняли, зробили секретарем Ради національної безпеки. Тоді як амбіції його були набагато більше, або прем'єр, або глава адміністрації президента. Фактично це означало, що він буде начальником штабу Януковича на наступних виборах. Тобто він постійно марив більшою владою, і на те були підстави, тому що Клюєв з Януковичем були партнерами ще з 90-х років, коли Клюєв був заступником Януковича в Донецькій обласній адміністрації. Пізніше, коли вже Майдан стояв повноцінно, що він став одним з координаторів перших керівників силових відомств СБУ, МВС, що в нього в офісі тут неподалік на вулиці Московській збиралися представники силових відомств, які обговорювали тактичні навіть кроки, він давав вказівки їм. Тобто він став таким фактично сірим кардиналом вже під час Майдану, повноцінним. Я маю на увазі сина старшого Януковича. Так, він зробив цю ротацію в уряді, призначивши Арбузова першим віце-прем'єром, а Клименка міністром доходів та зборів. Захарченко вже був міністром внутрішніх справ, а Якименко головою СБУ. Фактично він створив таку орбіту найбільше наближених до себе людей, в тому числі близьких до його сина, які створили для нього тепличні умови, які фактично, ну, взяли таке зобов'язання не турбувати його із зайвих питань, а гарантувати, що всі питання, які є, вони будуть вирішувати, при цьому займаючись таким нестримним збагаченням. Вони тоді поставили на лічильники дуже багатьох бізнесменів, вони фактично стали такими провайдерами політичної криші, плюс вони породили Курченка, цього фіктивного олігарха, який виник з нівідкуди, який отримав найбільш такі корупційні потоки і на них нажив багато грошей.